В Івано-Франківську за 3 тижні мають запрацювати паркомати. За результатами конкурсу, який провели у серпні, визначили 3 переможців. Зокрема, центральну частину міста поділено на 3 лоти. Перша зона налічує 68 паркувальних місць. Перший паркомат запустили на Січових Стрільців. Утім, процес їх встановлення йде не без труднощів, каже начальник управління транспорту і зв'язку Олег Ганчак. Є певні труднощі, вони зараз виникли по погодженню всієї документації, тому що підведення кабелів вимагають погодження і з іншими комунальними службами. Підприємці працюють, ну а ми стараємося тиснути, щоб ця праця була швидше і ефективніше. Центральну частину міста поділили на 3 лоти. Перша зона налічує 68 паркувальних місць. Друга – вулиці Грушевського, Вагелевича, Грушевського – 263 паркувальних місця. Також 223 місця відведено до 3-ї зони у районі Низової Тичини Північного бульвару. Перша паркувальна зона формувалася відповідно до рішення 2015 року виконавчого комітету. Другий, третій лот визначався, беручи до уваги, комісія вивчила питання, виходила на місце, обстежувала і виходила з тієї логіки, що є майданчики більш продуктивні, менш продуктивні. Для того, щоб збалансувати, було організовано формування 2-го і 3-го лоту за такими принципами. Ще не запрацювали паркомати, як їх вже трощать, каже Олег Ганчак. І продемонстрував фото із пошкодженого паркомату, з якого зробили смітник.